Слава Ісусу Христу! Слава навіки, дорогі у Христі! У нинішньому фрагменті Євангелії ми розважаємо бурю на морі. Після чудесного помноження хлібів учні були так захоплені, все було так гарно, так багато хлібів, такі всі задоволені. Я думаю, що їм дуже хотілося чим подовше лишитися біля Ісуса, послужити Господеві, послужити людям. І він каже, ну швиденько, до човна і пливіть на другий бік. Господь Бог вчить нас, щоб ми вміли у тому світі захоплюватись не речами, але чудом Його дивної Божої присутності посеред нас. І ось вони в четвертій сторожі, як описує Євангелист, буря, вітер супротивний. Ісус поки відпускав народ, вони поплили, раптом дивляться в епіцентрі бурі. Ну, коли роздають хліб, коли все тихо, спокійно, коли можемо слухати Його на ухо, ніби і все зрозуміло. А тут, посеред жаху, їм виглядало, що це привід. І от тут дуже гарно проявляється риса апостола Петра. Господи, якщо це ти, виляй мені, щоб я пішов до тебе. І йде. І до тих пір, доки удивляється у Господа, чоловік, людина, йде по воді. Але коли усвідомлює, що це я, чоловік, людина, починає потопати у бурі. Господь Бог протягає йому руку, каже, чому засумнівався маловіри. Отак і ми в житті дуже часто попадаємо у ситуації, де люди віруючі під натиском хвиль, під ударами соленої води нам в обличчя, деколи здається, що лишаємося сам на сам. Так важливо пам'ятати, що Господь тут, що Він близько. Рівно ж, мої дорогі, у цей день ми обходимо пам'ять чесного, славного пророка Ілії. Чоловік надзвичайно відданий Господеві. Чоловік, через якого Господь Бог так багато зробив чудес у Старому Завіті. Чоловік, який, не дивлячись на те, що всі кругом, культура і навіть люди, які називали себе побожними, відступили від правдивого почитання віри, був прикладом того, як залишатися Богові вірним. Його життя не було простим. Він не раз брав в руки голову, ставив між коліна, стогнав, казав, Господи, чому я один лишився, пророків повбивали. А Господь Бог в чудесний спосіб його провадив. Круг приносив йому хліб, з потічка, коли всюди була посуха, він пив воду. Пам'ятаєте випадок до жінки у Сарепту, коли прийшов? Вона каже, от спечу коржик, залишилася остання пригоршня муки і трошки олії. Собі і синові, та й, напевно, помре. Він каже, ні, перше мені. І дивіться, вона побачила чоловік Божий і робить так йому. І відтак, до тих пір, доки всюди голод, там у глечику ніколи не закінчувалося ні мука, ні олія. Ми дуже любили і завжди почитали пророка Ілію на наших українських землях. За його вірність, за його безкомпромісність, за його щиру віру в Господу Богу. За те, що він подарував світові побачити можливість там, де Бог, там водою жертва палиться. А де нема Бога, є багато крові, багато люті, багато слів, але темрява. Тому і нині ми попросимо, щоб завжди були так, як пророки, так, як апостоли, людьми здатними вдивлятися у дивну присутність Бога посеред нас. Слава Ісусу Христу! Слава навіки!